Приїхав на театральний майдан у Луцьку в листопаді 2013-го, аби підтримати сина, розказує фермер з села Корщів Луцького району Микола Собуцький. І залишився тут разом із ним. Син Микола був один із тих, хто перший поставив намет. І ми з дружиною принесли йому гарячий чай, картопля в мундирах. Потім зрозуміли, що потрібно ставати поряд. Микола молодший на майдан прийшов, щоб висловити невдоволення діями тодішньої влади. Каже, коли побачив, що волиняни почали розбивати наметове містечко на театральному майдані, зрозумів, акція буде тривалою. Наступний переломний момент, напевно, був, коли почалися відкриватися кримінальні справи, в тому числі на мене. Пред'явлено було щось 3 статті, це заклики, які призвели до непорядку в суспільстві, захоплення адмінбудівель. Мене обурили дії нашої прокуратури, наших прокурорів, які були готові виконувати там вказівку, там закривати нас, активістів. Для Собуцького старшого, розказує, у Луцьку знаковим став момент, коли з облдержадміністрації 2 грудня 2013 року винесли перевернутим портрет тодішнього президента Януковича. Це для мене було все. В тому режиму не втриматись ні танками, ні водометами, нічим, тому що він для нас вже не президент. Коли у Києві 18-19 лютого 2014-го відбувалися розстріли, учасники Майдану в Луцьку почали діяти рішучіше, говорить товариш Собуцького Андрій Дяченко. Перше, що пригадується, величезна, неймовірна маса людей. Тобто вся ця площа заповнена, всі прилеглі вулиці заповнені. І рішучість в очах цих людей, тобто вже не той настрій, який був 2 місяці перед тим, який полягав в тому, що там давайте будемо якісь петиції писати, прокламації, давайте ліхтариками посвітимо. Тобто люди були реально дуже злі, дуже обурені, були стихійні штурми управління поліції. Зараз, каже старший Микола Собуцький, важливо пам'ятати усіх, хто віддав життя за незалежність країни під час революційних подій і на війні на Сході. Одна з цінностей, яку дала Революція Гідності, те, що багато українців усвідомили, хто ворог, каже Микола Собуцький, який воював на російсько-українській війні. Євромайдан, він не відбувся даремно, тобто кожна смерть на Майдані – це не є даремною. Люди навіть собі усвідомили в головах, да, ну, що щось відбулося. Там. Не так було валити ті пам'ятники, там Леніні, це все просто треба, щоб ці пам'ятники були впали в людей в голові. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.